писати. Шановні колеги, шановні студенти, я радий вас вітати на нашому засіданні гуртка. І, як ви зрозуміли, у нас була олімпіада з клінічної фармакології. Ми повинні трошки повинитись перед учасниками, тому що ми створили спеціально дуже складні завдання. Більше того, я вам можу сказати так, що ці складні завдання ми зараз апробуємо і на наших курсах спеціалізації з клінічної фармації, і на тренінгах, які ми проводимо для лікарів, особливо що стосується застосування антибактеріальних лікарських засобів. Але ми вважали так, що навіть якщо ви не дуже гарно відповісте, навіть якщо так, то все одно ви дізнаєтесь останні сучасні віяння щодо використання, зокрема, антимікробних лікарських засобів, і це однозначно буде вам корисно. Тому от ми, виходячи з цього, власне, і створили досить складний набір тестових завдань і ситуаційних задач. Зараз я надам відповіді на ті, які, з якими виникло найбільше проблем. Якщо будуть іще якісь питання, ну, скажімо так, якісь тестові завдання, будь ласка, і по ходу можете, якщо щось не зрозуміло з того, що я пояснюю, по ходу, будь ласка, також задавайте питання, будемо одразу все розбирати. Тому, з вашого дозволу, я починаю. І так, в нас було 6 ситуаційних задач. 3 ситуаційні задачі для індивідуального конкурсу і 3 ситуаційні задачі для командного конкурсу. От така ситуаційна задача. Жінка, 45 років, скаржиться на часті болісні серці опускання, підйому температури тіла до 37,5. Скарги будуть третій день, аналіз серцевої трицитурії, бактеріурії, лейкоцитурії. Тобто, ну, явно, що тут сечова інфекція або інфекція сечововідних шляхів, швидше за все, це стіп. За анамнезом, схожі скарги були 2 місяці тому. Лікувалися котримоксазолом. Тобто, в принципі, це перша лінія лікування, і вона протягом 3 днів стан тоді нормалізувався. Які вірогідні діагнози? Ну, ті, які поставили, що це сечова інфекція, або навіть цистит, це абсолютно нормально було. Призначити антимікробну терапію. Отут акцент якраз робився на те, щоб призначати саме мінімально необхідну терапію, але та, яка йде з точки зору доказової медицини. І от якщо ми візьмемо це, бачите, Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендації ще 2010 року, то вони говорять так, що для неускладненого циститу у жінок нітрофурантоїн, але в нас тут рецидив, можливо, тут щось інше, і котримоксазол, бачите, от у нас котримоксазол використовувався, але пройшло не так багато часу. Режими антимікробної терапії, знову ж таки, неускладненого циститу, уже рекомендації 23-го року також. Дивіться, тут у нас нітрофурантоїн переважно, котримоксазола нема, але є фосфоміцин або нітрофурантоїн. Але все-таки ще раз, у нас ситуація в чому? У нас це рецидив. Як це сприймати? Так от, якщо рекурентні ускладнення, дивіться, з частотою 3 на рік або 2 протягом останніх 6 місяців. Це рекурентні інфекції сечововідних шляхів. От наш випадок під це підходить. Що в цьому випадку треба робити? Якщо гарний комплаєнс і нема питань з лікуванням, то короткий курс антимікробної терапії повинен розглядатись, і вибір буде на той же самий, як і при спорадичному, гострому, неускладненому інфекції сечовидних шляхів. Тобто те ж саме нітрофурантоїн або фосфоміцин. Тому ті, хто призначив нітрофурантоїн, були абсолютно праві. Ті, хто призначив ципрофлоксацин, це було дещо зайва терапія. Тому за нітрофурантоїн давало більше балів, ну а ще доза вказувала, то взагалі було чудово. Інша ситуаційна задача. Чоловік, 32 роки, у нього середній отит. Ну, вроді не така страшна річ, але все-таки неприємно. Відомо, що в підлітковому віці у нього була алергія, як він каже, на антибіотик. При уточненні анамнезу встановлено, що він приймав тоді ампіцилін, відмічався головний біль і підвищення температури тіла до 37,3 градусів.
Стан потім самостійно покращився. Тобто в лікарні він не лягав, ліки, які ніяк не приймав. Скажіть, який антимікробний лікарський засіб доцільно використати для лікування середнього типу? Тут також хтось призначав, ну, скажімо так, альтернативні препарати, хтось призначав цефалоспорини, враховуючи, що бета-лактами можуть призначатись інші, просто коли є ризик алергії на бета-лактами. Але, в принципі, тут дуже важливо віднестись до того, що останні 10 років активно впроваджується так зване демаркування алергії на антибіотики. Що значить демаркування? Тобто, от у нас ніби є позначка – алергія на антибіотик, оскільки наш пацієнт поскаржився, тепер ми типу, повинні на історії хвороби написати алергія на антибіотики, треба давати альтернативні антибіотики. Але а якщо ця позначка неправильна, як її зняти цю позначку? Для цього є певні алгоритми. Але спочатку давай подивимось так, якби у нас не було цієї позначки, тоді ми лікували його амоксициліном. Тобто перший вибір – це амоксицилін згідно останньої рекомендації 23-го року. Ну, якщо альтернативний вибір, якщо алергія на пеніцилін, то кларитромицин. Тому ті, хто написали амоксицилін і кларитромицин, в принципі, це було б правильно. Інші вибори – це вже не зовсім так. Але ще раз кажу, у нас останні 10 років активно вивчається, коли і як демаркувати алергія на антибіотики. І якщо ми говоримо про те, що алергія на бета-лактам може бути і, скажімо так, перехресна, то, наприклад, між цефалоспоринами і пеніцилінами менше 2%, між карбапенемами і пеніцилінами менше 1%. Тому, як варіант, інколи рекомендують цефалоспорини, коли легка якась алергія, якщо вона не тяжка. В сучасних умовах дуже важливо виділити пацієнтів, у яких була неімунна реакція. От коли вона була неімунна, ось вони ці рекомендації 23-го року, що якщо ця реакція була неімунна, то ці пацієнти повинні розглядатися окремо. Якщо реакції будуть тяжкі, однозначно маркування залишаємо. Оскільки в нашого пацієнта точно були не тяжкі реакції. По-друге, чітко доведено, у нас нема, що це імунна реакція, більше того, там ніяка допомога не надавалась, там якийсь біль був незрозумілий, невелика температура тіла. Все це більше нагадує неімунну реакцію. Давайте подивимось. Для сумнівних критеріїв неімунної реакції – запаморочення, тахікардія, задишка, свербіж, навіть головний біль, неприємні відчуття в горлі, відчуття набряку губ язика – це є те, що називається неточні критерії, сумнівні критерії. І от ці сумнівні критерії є причина для немаркування. Таким чином його можна лікувати, як ніби ніякої алергії на антибіотики він нам не повідомляв. Тому що у нього нема даних, що це була імунна реакція на антибіотики. Ну, от знову ж таки, дуже гарна стаття, 23-го року, рекомендую. От якщо це низький ризик, то ми просто призначаємо бета-лактамний антибіотик, не особливо задумуючи. Але якщо в нас сумніви є, то тоді ми можемо призначити додаткові обстеження, зокрема, в залежності від того, яка швидка і невідкладна реакція була чи уповільнена реакція, трошки різні тести, трошки по-різному оцінюємо. І тоді за результатами тестів шкірних, це спочатку прик-тест, якщо треба внутрішкірний тест, або провокаційна навіть проба, як третій етап. Якщо провокаційна проба не підтверджує, можемо спокійно також демаркувати і вважати, що нема алергії на антибіотики. От сьогодні ми обговорювали це питання. З тих, хто говорить, що в них алергія на антибіотики, провокаційний тест підтверджує лише у 7% випадків. 93% результатів немає алергії на антибіотики. Ну, теж гарний досить алгоритм, тут якраз і показував, що якщо в анамнезі неімунна реакція, безпечні і пеніциліни, і цефалоспорини. Тим чином, в даному випадку можна було призначати спокійно, згідно протоколу амоксицилін для лікування цього середнього отиту. Третя задача. Це випадок, ну, скажімо так, моєї знайомої, вона мені зателефонувала напередодні, я хотів порадитися, як краще лікувати.
Жінка 53 роки. Регулярне вимірювання артеріального тиску останні 2 місяці, середній тиск 142 на 85. Діагностована артеріальна гіпертензія. Сімейний лікар призначив телмісартан. Через 2 дні пацієнтка знову звернулася до лікаря із скаргами, що ліки не допомагають, не знижують артеріальний тиск. Надайте пораду. Тут треба було виходити з того, що незалежно від того, наскільки довгий період напіввиведення у лікарського засобу, настільки довго ми очікуємо до появи терапевтичного ефекту. Якщо період напіввиведення 20 годин, як у телмісартану, то ми множимо на 5. Тому що 5 періодів напіввиведення – це час, коли стабілізується концентрація в крові. І тоді розраховуємо вже на терапевтичний ефект, якщо правильна доза, правильна препарат. Так от, у нашому випадку треба було почекати як мінімум 4 доби, краще 5. Якщо на 5 добу немає ніяких зрушень, то тоді вже розглядати питання або комбінованої терапії, або, скажімо так, збільшення дози препарату. Ну, тобто розглядати це питання. Тому тут питання так: чекаємо декілька днів іще, і потім розглядаємо можливість призначення комбінації антигіпертензивних лікарських засобів. Тому що от саме 4-5 днів це треба для того, щоб була встановилася рівноважна концентрація в крові і препарат вийшов на свою терапевтичну ефективність. Наступна задача. Пацієнт 36 років. Маса тіла 120 кг, зріст 170 см. Діагноз – гострий пілонефріт. В анамнезі була анафілактична реакція на пеніцилін. Тому, звичайно, пеніцилін не можна. Мікробіологія виділила Escherichia coli. Ну, да, це, звичайно, той патоген, який частіше викликає сечову інфекцію. І вона чутлива до гентаміцину. Звичайно, зараз гентаміцин не використовується в монотерапії. Частіше все-таки в комбінації. Але у нас питання дуже просте. Треба розрахувати дозу і режим введення даного лікарського засобу. Гентаміцин. Наш пацієнт з надлишковою масою тіла. Як розраховувати? На оцю фактичну масу тіла? Чи на ідеальну, чи на якусь розраховану, от ми хотіли перевірити, як ви спрацюєте в цьому плані. Це непроста дуже задача. Дуже непроста задача. Вона містить декілька складових, на які треба звернути увагу, тому вона викликала всі труднощі. Давайте разом розглянемо цю задачу. Нам для того, щоб розрахувати масу розрахованого тіла, так називається розрахована маса тіла, потрібно знайти спочатку ідеальну масу тіла. Ідеальна маса тіла, вона має відповідати індексу маси тіла 22-23. Оскільки ми знаємо зріст, то ми знаходимо, якою буде ідеальна маса тіла при індексі маси тіла 22-23. Тобто ми знаходимо квадрат зросту, тобто 1,8 там 1,8 квадрат, і множимо на 22 чи на 23. І ходимо там орієнтовно, от ми помножимо на 22, знайшли 64 кілограми. Ці 64 кілограми – це ідеальна маса тіла. Для того, щоб розрахувати відповідно розраховану масу тіла, значить, роблять за формулою. 64 плюс 0,4 – це індекс для аміногліказидів. Реальна маса тіла мінус ідеальна маса тіла, в результаті ми знаходимо 86 кілограм. Оці 86 кілограм – це розрахована маса тіла. Вона найбільше відображає, скажімо так, очікуваному ефекту. Далі ми повинні розрахувати, скільки даного засобу на кілограм маси тіла треба ввести. Згідно сучасних уявлень, аміноглікозіди дозуються гентаміцин і тобраміцин 5-7 мг на кілограм маси тіла разово, амікацин 15 мг на кілограм маси тіла. Тому 86 помножити на 5 буде 430 мг. Крім того, останні сучасні дані говорять про те, що аміноглікозид треба використовувати лише один раз на добу, враховуючи концентрацію залежних вплив і меншу частоту побічних ефектів. Таким чином, один раз на день. Можливо, я це все придумав, можливо, і ні. Ми це трошки пізніше розглянемо. Тому от саме таким чином треба було розрахувати цю задачу. І ще раз кажу, вона дуже непроста, і навіть лікарям не просто з нею справитись. Але ми хотіли, щоб ви ознайомились з тим, що є найбільш сучасним в цьому плані. Ну і остання задача. У нас є жінка
52 роки, у неї напади паніки, болі в спині, правій руці, правій шиї справі, підйом артеріального тиску. Дані скарги турбують останній місяць, приймає раміприл. Стан не покращений, можливо, тому що монотерапія. З іншого боку, у неї є страх за себе, оскільки у неї є певна ситуація. У неї в бабусі знаходиться в лікарні, у неї інсульт. І наша жінка також думає, що в неї за гіпертензії також може виникнути інсульт. 5 років тому у неї був епізод депресії, вона тоді на фоні розлучення приймала есетилопрам. Зараз приймати антидепресант чи не приймати? При обстеженні артеріальний тиск лабільний від 120 до 145. Ну і поставте діагноз, я думаю, що ви всі поставили, що це артеріальна гіпертензія, панічні напади. І інша ситуація, що призначити? Ну, тут якраз непогано досить вирішилася задача. Більшість написала когнітивно-поведінкова терапія, тому що при панічних атаках це обов'язково зараз рекомендується. Раміприл залишили, есетилопрам призначили. Інша ситуація, що, можливо, треба буде провести моніторинг артеріального тиску. Якщо він буде неефективним, то, можливо, перейти на комбіновану антигіпертензивну терапію. Ну і остання задача. Значить, пацієнт 33 роки, скарги на кашель, підвищення температури тіла до 39 градусів, слабість задишку, хворіє четвертий день. Ну, от по симптоматиці схоже, це все-таки пневмонія. В анамнезі життя у віці 20 років на фоні мононуклеоза, коли лікувався ампіциліном, відмічався висип на шкірі. Об'єктивно температура тіла 37,8, частота дихання 18 за хвилину, частота серцевих скорочень 110 за хвилину, артеріальний тиск 130 на 80. Аускультація грудної клітки, жорстке дихання, крепітація з лівим низом. Ну, понятний діагноз. Пневмонія, ліва, стороння, крові лейкоцитоз, нейтрофільоз, тобто, ну, з діагнозом ніби все зрозуміло, антибактеріальна терапія. Тобто, питання знову ж таки, оцей висип на шкірі сприймати як алергію чи не сприймати як алергію? Так от, нагадую, що згідно сучасних рекомендацій, висип при вживанні амоксициліну чи ампіциліну при мононуклеозі не сприймається як алергія. І є показанням для того, щоб зняти маркування алергії на антибіотики. Таким чином, рекомендовано було б лікування згідно стандарту, перша лінія амоксициліну клавуланату 500 три рази на добу. Краще три рази на добу, тому що це час залежний антибіотик, його краще вводити може не в таких великих дозах, але частіше, і це забезпечує підтримку концентрації в крові, яка буде вища, ніж мінімальна дебуча, і дає кращі результати, ніж якщо давати навіть вищі дози, але двічі на добу. Ну і ще остання, мабуть, це все-таки задача, визначити режим. А, це вже тести пишуть. Але оскільки ми хотіли з вами розглянути, що все-таки чому гентаміцин треба один раз на добу, то давайте це тестове завдання нам відповість. Визначити режим дозування гентаміцину при лікуванні дитини 4 роки з грам-негативною бактеремією. Ну, по-перше, бактеремія – це значена сепсис. Грам-негативна сепсис, він потребує часто комбінованої терапії, і, зокрема, часто в цю комбінацію включається саме амінагліказин. Амінагліказиди в сучасних умовах, ще раз кажу, повинні дозуватись 5-7 мг на кілограм маси тіла один раз на добу. Тобто є дві ніби лінії, або, скажімо так, моделі призначення амінагліказидів. Перша, звичайна, та, яка в нас і прописана в інструкції для лікарських засобів, коли ми вводимо в дозі 1-2 мг на кілограм, тричі на добу, підтримуючи таким чином постійну концентрацію в крові. Другий варіант – це те, що пропонується останнього часу. Це те, що вводиться один раз на добу в дозі 5-7 мг на кілограм. І виявляється, що це більш безпечний варіант, тому що небезпека полягає в тому, що коли постійно тримається концентрація в крові, це більш небезпечно, ніж коли оці такі поштовхи навіть з високими підйомами концентрації в крові. Це вам нагадує, що в інструкції так, насправді, може бути доза, бачите, два, от якщо дорослим,
3 міліграми на кілограм, в принципі, це десь відповідає ATC-коду, тобто, в принципі, доза така ніби відповідає навіть міжнародним уявленням, з іншого, і розподіл на 2-3 введення. З іншого боку, у нас є чіткі останні рекомендації, які вказують, у 2019 року у всіх рекомендаціях кругом йде один раз на добу, наприклад, ван здають дози на мінафлікозіди, ви бачите, амікацин. 15 мг на кілограм, гентаміцин 5 мг на кілограм, ну і тобрамицин також 5 мг на кілограм. Але якщо ми подивимося на тут, ми бачите, в тексті написано 5 до 7,5 по гентаміцину. І дослідження, які були проведені, показали, що це більш ефективно і, що дуже важливо, більш безпечно. 5 разів менше нефротоксичність, якщо ви використовуєте саме один раз на добу аміноглікозиди. Ну і дуже гарний був системний огляд, ще років 15 назад зроблений, але він проаналізував за 30 років вживання аміноглікозидів, показав, що токсичність пов'язана з час-залежним впливом, час-залежним. Тому дуже важливо давати такі поштовхи і при цьому не підтримувати концентрацію в крові. Тоді забезпечується більш безпечна і ефективна дія. Тому ніби розібралися з цим тестовим завданням. Переходимо до наступного тестового завдання. Вкажіть оптимальну тривалість антибактеріальної терапії пацієнта 24 роки з негоспітальною пневмонією. Там у нас було 3, 5, 7, 10, 14 днів. Негоспітальна пневмонія – ніби банальна ситуація. Але з іншого боку, всі розуміють, наскільки непросто лікувати пневмонію. Але є критерії, критерії, на які треба спиратися. Так от, якщо оптимально проводиться антибіотикотерапія, вона має бути 5 днів. Де ми можемо це подивитись? Дуже рекомендую, легко скачується в інтернеті книжка, яка називається ЕВР, от бачите, це від класифікації ЕВР. І якщо введете просто ЕВР текстбук в Гуглі, ви легко знайдете цю книжку. І там по основним інфекціям дуже гарно, чітко прописано критерії. Можна на основі цієї книжки легко робити СОПи, так називаємо стандартні операційні процедури. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо от нафту негоспітальну пневмонію у дорослих, то ви бачите, лікування 5 діб, ось воно прописано. І написано, якщо в тяжкі випадки, то може розглядатись і більш тривала терапія, дивлячись на ситуацію. А якщо емпієма, також може бути більш тривала терапія. Але в цілому, бачите, ми повинні орієнтуватись на терапію протягом 5 днів негоспітальної пневмонії. Інша ситуація – грам-негативна бактеріемія, тож тривалість терапії, тобто сепсис, грам-негативна. Знову ж таки, дуже непросто нашим було учасникам, оскільки хотілося вибрати, як можна тривалий термін, але термін сучасний рекомендується 7 діб. Знову ж таки, беремо цю книжку, бачимо, які препарати рекомендуються, причому переважно рекомендується комбінація, як ви бачите, наприклад, цефотоксим або цефтріаксон, причому звертаю увагу, цефтріаксон один раз на добу. Дуже часто в нас чомусь в Україні призначається цефтріаксон двічі на добу. Ні, він призначається один раз на добу. Двічі лише при менінгіті. Так от, цефтріаксон, бачите, тут у нас 2 грами один раз на добу в комбінації з якимось із аміногликозидів, наприклад, гентаміцин 5 мг на кілограм або амікацин 15 мг на кілограм. І тривалість, клінічний сепсис невідомої причини 7 діб. Якщо менінгіт, то тоді 10 діб. Якщо пневмонія 5 діб, то це, як ви бачите, досить чітко зараз ці орієнтовні цифри прописані для того, щоб не було надто тривалої антибіотикотерапії. Тобто зайві призначення антибіотиків асоціюються з ростом резистентності, з частотою побічних ефектів, і тому треба мінімізувати, скажімо так, до приємливих саме для пацієнта термінів. Якщо є сумніви, відміняти чи не відміняти, згідно з сучасним стандартом, ми можемо зробити тест на прокальцитонін, падіння його більше ніж за 80% або нормалізація, говорить про точну відміну антибактеріальної терапії. Тривалість антибактеріальної терапії пацієнта 26 років з вентилятора асоційованої пневмонії, тобто госпітальна пневмонія, особливо якщо пацієнт знаходиться на штучній вентиляції легень, бо так, вентилятор асоційованої пневмонії, вони більш тяжкі, звичайно, чим
ніж негоспітальні. Вони викликаються іншими збудниками, переважно ті, які можуть бути резистентними до звичайних антибіотиків. Тобто тут не спрацюють амінопеніциліни. А яка ж тривалість терапії? Давайте подивимось. Знову ж таки, відкриваємо наш текстбук і ми бачимо. Для пацієнтів вентилятор асоційованої пневмонії є певна специфіка, навіть по відношенню до госпітальної пневмонії. Зокрема, продумати, що тут може бути псевдомонас аеруginosa, а тривалість антибіотикотерапії 7 діб. Оптимальна тривалість. Якщо пацієнт потребувати більше, звичайно, це має бути враховано. Оптимальна тривалість 7 діб антибіотикотерапії. Ще було дуже складне тестове завдання. Більше того, я це тестове завдання використовував. У нас було тестування анестезіологів, лікарів, і для них теж воно виявилося дуже важким, тому що ніде практично така відповідь не зустрічається. Але ми з вами легко дійдемо до цієї відповіді. Якщо ми говоримо про пацієнтів з хворобою Жильбера, для них характерно те, що вони генетично відсутність активності глюкуроніл трансферази. В результаті не відбувається достатньо гарне глюкуронування білірубіна, і це приводить до доброякісної гіпербілірубінемії. Дуже характерно стартує в підлітковому віці, частіше у хлопчиків значно. І от якщо ми подивимось, ось це порушення, якраз це порушення у ГТ поліморфізм 1А гена якраз спричиняє порушення глюкуронування білірубіна і часто призводить до доброякісної гіпербілірубінемії. Але для цього ми повинні згадати, що є лікарські засоби, які метаболізуються шляхом глюкуронування. Серед тих, які там були вказані в тесті, там лише один. І взагалі глюкуронування для антибіотиків не дуже характерне. А от єдине для хлорамфенікола, да, це він глюкоронується, таким чином 90% його метаболізму здійснюється шляхом кон'югації з глюкуроновою кислотою. Тому, власне, є такий синдром сірої дитини, це якщо новонародженим давати хлорамфенікол, тому що новонароджених навіть без хвороби Жильбера глюкоронування не відбувається в достатній мірі, це, власне, спричиняє доброякісну жовтяницю періодні новорожденості, і також чином препарати, які потребують глюкоронування, вони не, ну, скажімо так, не можуть адекватно метаболізуватися. З парацетамолом простіше, він також глюкоронується, але в новонароджених він може метаболізувати шляхом сульфатування, тому з парацетамолом все нормально. А от хлорамфенікол в періоді новонародженості викликає синдром сірої дитини. А в більш старшому віці може викликати апластичну анемію. Але що дуже важливо, у пацієнтів з хворобою Жильбера він може викликати інтоксикацію, тому що не може глюкоронуватись в достатній мірі, так як є певна слабкість в цьому плані у пацієнтів з хворобою Жильбера. Ну, от ми вже підійшли до останнього тестового завдання. І з тих, які я не міг з вами розглянути, це уже, мабуть, найпростіше завдання. Виберіть препарат з групи XS для антибактеріальної терапії гострого циститу чоловіка 24 роки. Тобто тут ми хотіли ще раз перевірити, що ви знаєте, класифікація В. Класифікація передбачає поділ антибіотиків на три групи: XS, Watch і Резерв, звідти АВ. XS – це ті препарати, які мають низький ризик резистентності. Вони мають переважно використовуватись для лікування банальних, особливо негоспітальних інфекцій, а Watch, Резерв – це вже для переважно госпітальних інфекцій, для більш тяжких випадків. І тому дуже важливо користувати сучасними класифікаціями і сучасними підходами терапії. Так от, якщо ми візьмемо цього пацієнта, чоловік з неускладненим циститом, то ось у нас котримаксазол – це єдиний препарат, який для цього рекомендується. Ось він у нас є в цій схемі. Тому правильна відповідь була котримаксазол або триметаприм сульфаметоксазол. Ось те, що я хотів вам доповісти. Якщо є до мене питання, будь ласка. Скажіть, будь ласка, у нас будуть ще такі подібні зустрічі? Якщо буде запит, якщо будуть ті теми, які обов'язково треба розглянути, то обов'язково. Тобто, якщо у нас є складнощі, наприклад, з тестовим завданням і крок,
Якщо в нас виникають певні проблеми в життєвих ситуаціях, де ви бачите, що не зрозуміло, чому призначаються ті чи інші лікарські засоби. Будь-який такий запит ми з задоволенням зустрінемо, щоб вам розглянути. Дякуємо дуже. А Прошу. скажіть, будь ласка, можна ще надіслати всі тести, які потрібні нам на крок? Бо є ваш збірник, і ще, можливо, якісь є ті, які були б нам корисні. Ми постійно оновлюємо цей перелік тестових завдань, він у нас є на сайті кафедри, тому якщо в цьому плані будуть якісь проблеми, просто викладачу скажіть, вам дадуть посилання. Добре, дякую. Прошу. Можливо, ще якісь є запитання? Ну, цю лекцію ми записали всім нашим учасникам Олімпіади, а всім, скажімо так, зараз, хто є, якщо виникнуть питання не сьогодні, завтра, післязавтра, щодо цього, що я озвучив, чи щодо того, що було, і ви забули зараз розказати про якесь тестове завдання, яке вас викликало труднощі, ви просто пишете листа, ми обов'язково зустрінемося, розглянемося. Тому дякую за увагу. Якщо є до мене запитань, більше немає. Хочу всіх просто, ну, скажімо так, подякувати за те, що ви цікавитесь клінічною фармакологією. Вона однозначно вам допоможе в цьому житті краще приймати рішення, будете ви лікарем чи фармакологом, чи навіть якщо ви просто будете працювати в якійсь сфері, де інколи вам потрібно буде стикатися з лікарським засобом. Тому що клінічна фармакологія, вона має ту особливість, що інтерес до неї, що називається, хвилеобразно з'являється. Як тільки щось відкривається нове, одразу з'являється інтерес до клінічної фармакології. Перші інтереси з'явились 100, мабуть, років тому, тоді, коли почали досліджувати, наскільки ефективні чи неефективні лікарські засоби. Тобто клінічна фармакологія, власне, починалась з того, що з'явились результати досліджень на основі доказової медицини. І доказова медицина, власне, базувалась на визначенні через фармакокінетику, через фармакодинаміку, через правильне призначення лікарських засобів. Потім великий інтерес був, коли з'явились уявлення про фармакогенетичні якісь асоціації, тобто коли помітили, що є особливості метаболізму певних людей, і тому персоналізована реакція на лікарські засоби, особливості метаболізму, викликала великий інтерес до клінічної фармакології, який почав потім розвиватися. В 90-х роках минулого століття клінічна фармакологія ніби розділилась. Вона пішла в двох напрямах. Там, де треба було більше наука і дослідження лікарських засобів, займалися переважно фахівці клінічної фармакології. А там, де треба допомога пацієнту, цим почали займатися клінічні фармацевти. Тобто саме вони почали працювати в палатах і надавати більш якісну допомогу щодо лікарських засобів. На початку цього тисячоліття в багатьох країнах світу, ну, склалася така дуже цікава тенденція, коли всі вирішили, що ми можемо все вирішувати доказовою медициною. Будемо використовувати протоколи, все нам допоможе. Але насправді всі ми індивідуальні. Тому, коли ми більшість випадків, але у вас будуть або токсичні реакції, або взагалі неефективність терапії, а плюс добавте до цього коморбідність, фармакогенетику. Дуже багато таких аспектів з'являється, які вказують на те, що треба індивідуалізовувати призначення, і клінічна фармакологія тут якраз допомагає приймати рішення. Тому, і ще раз кажу, всім дякую за ваш інтерес, бажаю все найкращого, до побачення. До побачення. Дякую вам, до побачення. До побачення.